30 медпрацівників, санітари, медсестри, лікарі прийшли мітингувати. Кажуть, в зв'язку з закриттям обласної інфекційної лікарні вони можуть залишитися без роботи. Далі графік до 1 мая, тобто цілий квітень ми робимо, а далі що? Ми не маємо ніякого ні захисту, нічого. Щодо подальшого працевлаштування переймається головний інженер обласної дитячої інфекційної лікарні Константин Швиденко. Георгієв обіцяв весь персонал трудоустроїти, дівчата ходили, казали їм, що тільки декретні міста або такі місця, де не можна виконувати свої обов'язки. Вони пішли зі своїми хворими і хворі попереводили по іншим лікарням хворих, а їм кажуть, що чого ви прийшли сюди, чого ви прийшли, ви нікому тут не потрібні. Голова профкому лікарні Оксана Акімова каже, мітингувальники влаштовують на нові робочі місця. Їм не подобаються умови. Якщо я хочу працювати, я шукаю місце, якось приспособити. Їх же не понизили в доларі, їм платять зараз середню місячну заробітну плату. Їх не звільнили. Ну, табелюємо їх, що вони фактично на роботі. Якщо зараз вони в свій робочий час знаходяться тут, без ніякої заяви про, за свій рахунок, то це порушення трудового законодавства. Правильно я кажу? А де вони мають бути? Вони повинні бути на своїх робочих місцях біля хворих. Колектив лікарні написав звернення голові облдержадміністрації Олексію Савченку. В ньому виклали прохання знайти будівлю, куди б можна було перевести інфекційну лікарню на час ремонту. Після мітингу відбулось засідання робочої групи щодо ситуації. За словами начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Павла Георгієва, вакансії для медпрацівників є. Ми озвучили співробітникам дитячої інфекційної лікарні всі вакансії, котрі є на сьогодні по лікувальним закладах. У нас є більше 50 вакансій середніх медпрацівників в обласній дитячій лікарні. Є близько 20 вакансій молодших медичних сестер. Є більше 20 вакансій так званого іншого персоналу. Тому, хто хоче, вони можуть вже сьогодні. Вони пишуть заяви і приходять за бажанням в інші лікувальні медичні установи. У нас не було розробленого плану заходів на такі випадки і не було такої будівлі. Чому? Та тому що, повторюсь, в 2017 та 2018 роках з будівлею було все добре. Відповідно, ніхто не планував, що таке може статись. Нагадаємо, будівлю дитячої обласної інфекційної лікарні визнали аварійною 2 квітня. Хворих перевели в стаціонари інших лікарень. Катерина Балєєва, телевізійні новини Миколаївщини.